yellow line. Всім доброго дня, друзі. Зараз я їду в метро в Калері. Спеціально зайшов сюди, щоб вам показати, як це все працює. Дуже все круто, дуже все зручно. І хочу в сьогоднішньому відео поговорити про те, чому Калері краще від Едмонтона. Вийшли ми з метро, з електрички, попали прямо в центр. Я не міг дуже так голосно говорити. Дуже багато людей, забита електричка. Це вихідний день, уявіть собі, як тут в центрі такий простий день. Зараз перед собою я маю цей квиток, хотів вам показати, бачите. Я купив цей квиток за 3,60 і він дійсний на 90 хвилин. Тобто у мене є 90 хвилин, щоб закінчити це відео, зняти вам і поговоримо сьогодні, чим Калгарі кращий від Едмонтона і чому іменно варто вибирати Калгарі, чому Калгарі вважається одним з найкращих міст в цілому світі. Поїхали! Перед тим, як ми почнемо, друзі, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі COET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Давайте почнемо говорити, чому Калгарі є найкращим містом в Альберті і фактично одним з найкращих міст в Канаді і в цілому світі. Калгарі дуже розвинуте місто, дуже сильно розвинута інфраструктура, дуже хороший міський транспорт, як ви тільки що бачили, електрички, автобуси, повністю. І Калгарі збудований так, що кожен район має свої магазинчики, супермаркети, тобто все від 5 кілометрів і від 5 до 8 кілометрів максимум, і ви знайдете якийсь супермаркет, чи якусь перукарню, чи дантиста. Все дуже зручно зроблено. І якщо ви правильно виберете локацію для життя в Калгарі, то вам навіть автомобіля буде не потрібно в цьому місті. Звичайно, автомобіль в Канаді загалом є дуже важливим і потрібним, але в Калгарі можна без нього обійтися, якщо правильно вибрати місце. Якщо ви будете працювати, наприклад, в центрі, або, наприклад, якщо ви будете працювати в якомусь райончику десь за центром, то вам, в принципі, автомобіля дуже так не треба, бо міський транспорт працює, і деколи навіть можна і пішки ходити. І все так розвинуто, зроблено, і якщо ви хочете якусь каву купити по дорозі чи ще щось, то це все дуже зроблено, класно, на перспективу, і багатьом людям тому Калгарі так подобається. Також розміщення Калгарі є просто феноменальним, тому що ви знаходитеся в 130 кілометрів від міста Банфу, а 100 кілометрів фактично від Калгарі ви вже в горах. Тобто, якщо ви дуже любите свіже повітря, якщо ви дуже любите лижі, сноубординг, просто гуляти по лісах, по лісі самому, то це просто феноменальне місце, тому що ви собі цілий тиждень працюєте, допустимо, з понеділка по п'ятницю, замучені, працюєте, хочете кудись вибратися з цього великого міста, з цього хаосу, з цього руху, і взяли сіли в машину, чи взяли якийсь, наприклад, автобус, чи ще щось, що їде, бо тут завжди є якісь теж автобуси, не обов'язково і мати автомобіль, і поїхали собі на день в гори. І собі в тих горах просто можете собі нормально провести час і вже втекти від цього всього хаосу. І багато людей тому так люблять Калгарі, тому що воно має дуже багато, відкриває різних дверей. І навіть якщо вам не подобається так сильно гори, ви все рівно колись захочете туди поїхати хоча б раз на рік або два рази в рік. І це набагато простіше зробити, ніж, наприклад, якщо ви будете жити в Едмонтоні чи в якомусь іншому місті в Канаді. Калгарі дуже розвинутий центр, і за те, що тут розвинуто, тут дуже вирує нічне життя, якщо вам подобається. Є дуже багато різних таких барів, кафешок, і дуже все подібно до Європи і до європейського життя. І ви будете тут почуватися трошки більше,
як вдома, швидше як вдома і легше буде вам адаптуватися. Також в Калгарі є дуже багато можливостей з роботами різними на різний смак. Тут IT-сектор дуже розвивається зараз. Також тут є багато складів, багато різних фабрик і більше. Тому це місто має всі повністю пункти, які можна мати в когось, наприклад, в щоденнику. Якщо ви маєте якийсь щоденник ваших міст мрії, то Калгарі точно більшості ваших, як то кажуть, галочок буде підтримувати. Тому задумайтесь над тим. І чесно вам кажу, я живу в Альберті дуже довго, і я вам би погано не розказував і не говорив. То місто таке, знаєте, має такий молодіжний такий вайб, який варто відчути самому. І називають місто Калгарі ще бути частиною цієї енергії. І вони просто так би не називали і не говорили про це, якщо це би була неправда. Тут справді, якщо ви будете в Калгарі жити, то ви будете почуватися, що ви є частина цієї енергії і цього прекрасного міста. Також в Калгарі дуже зараз, як то кажуть, нерухомість росте і досить швидко росте, тому якщо ви ще маєте шанс сюди приїхати, отримати ваш піар, пожити тут пару років, то ще можете встигнути, як то кажуть, купити нормальне житло за нормальні гроші, і потім в майбутньому воно, можливо, піде вгору, і ви ще заробите на цьому. Тобто це місто на перспективу, і треба це розуміти, і це добре, коли місто є на перспективу. Також тут є хокейна команда, тут є дуже прекрасний зоопарк. Цей зоопарк є фактично найкращий в Альберті. Дуже цікаво туди піти, особливо якщо ви маєте дітей, ви можете собі часто ходити в цей зоопарк. Є багато різних музеїв, багато є доріжок, також парків. Тобто, в принципі, дуже класно, і плюс це дуже сонячне місто. Літом тут дійсно багато сонця, і це дуже добре, і ви не будете так падати в депресію, наприклад, як в інших таких містах, де дуже вітри сильні, або, наприклад, якщо дуже немає багато сонячних днів, або дуже дощове місто, таке як Ванкувер, наприклад, хоча там дійсно круто жити, але там дуже багато дощ часто падає. В підсумку, Калгарі є ближче до Америки, також Калгарі має хороше сполучення з великим містом Едмонтоном, яке теж, до речі, непогане місто. І це додає тільки більше в економіку і розвиток цього міста. Також тут дуже багато приїжджає туристів, щоб поїхати в Банф, національний парк, тому що багато дуже з Японії приїжджають кожного року. І не тільки з Японії, там взагалі тепер навіть нема де запаркуватися такого на вихідні, то все забито людьми. І туризм, і за того люди, багато людей зупиняються в Калгарі, щоб не платити великі гроші за такі, наприклад, готелі, як в Банфі, тому що в Банфі зараз дуже дорогі ціни, і взагалі де важко взяти нормальну кімнату навіть на оренду. І також Калгарі, воно дуже чисте місто, найчистіше місто, і дуже все тут добре з сімейними лікарями. Зараз досить багато їх є в Калгарі, і вони хочуть щось тут іменно жити. І це не просто так, ви вже самі це розумієте, із-за всіх плюсів. І вони легше знайти сімейного лікаря, багато дуже лікарень, багато дуже медичних центрів. Тобто, в принципі, все дуже розташовано, просто суперсько. Я вам це місто рекомендую, і я багато вже відео зробив. Я залишу всі, прикріплю відео в описі під цим відео, щоб ви подивилися ще трошки більше на Калгарі. І завжди робіть свій власний дослід. І тут, справді, набагато менше мінусів від інших міст, якщо порівняти. Тому що, що тут погано? Тут в загальному зима не така вже і вона і холодна, як багато людей говорять. І також недалеко досить до гір, і в загальному саме місто дуже таке розвинуте, сучасне і цікаве, і можна собі погуляти не тільки в центрі, а й навколо міста завжди знайдеться якісь такі, знаєте, хороші райончики, де вам буде подобатися, і де ви, може, в майбутньому зможете це назвати вашим новим домом. Також дуже все гарно із-за того, що тут є річка, тече через місто, і просто місто можливостей, місто мрії. Я надіюся, що вам це відео якось допоможе трошки відкрити очі на Калгарі більше. І надіюся, що все у вас добре, і бажаю вам тільки всього самого найкращого. Успіху, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступного відео з вами, друзі мої.